9.00. Доброго ранку всім, хто зараз з нами. Мене звати Тетяна Буті. Далі головні новини країни та світу. Інформація із лінії фронту. Район Дебальцевого – точка найбільшого напруження в зоні АТО. Цієї ночі терористи неодноразово обстрілювали українські позиції в цьому районі. Під вогонь потрапили і блокпости в районі Чернухіна на Луганщині. Кілька обстрілів зафіксовано поблизу села Кримське. Із Градів бойовики обстріляли Золоте та Гірське в Попаснянському районі області. Втрат серед українських військових та мирних мешканців немає, повідомили нам в штабі АТО. І останнє зведення із передової за добу дивимося в наступному сюжеті. На найближчих до Донецького аеропорту позиціях силовиків у селищах Піски та Первомайське про затишшя давно забули. Вибухи та стрілянина не стихають. Бійці кажуть, їм протистоять регулярні частини російської армії. Бомбили нас мінометами. Спасибо Путіну за достойного противника. Подразделение Псковской дивизии воздушно-десантных войск и такие также и остальные подразделения Российской Федерации, регулярная армия. Але відступати тут ніхто не збирається. До масованої атаки готові. Тут у нас дуже хороші укріплені позиції. Навіть якщо не в техніки більше, то ми зустрінемо достойно. Це 100%. Люди, які залишилися жити по суті на лінії фронту, показують, що періодично залітає на їхні подвір'я. Ну, це ще нічого. Там є містами, до нас не добралося. Це осколочно-фугасні. А там були фугаси. Там воронки метра по два, по два з половиною в глибину. А наш фугас, він вже заглубляється, а потім взривається. Ну, до нас такі не долетіли. У прифронтовій зоні немає світла, складнощі з будматеріалами і склом. За пенсіями люди змушені їздити за кілька десятків кілометрів і стояти у чергах по кілька днів. Адже більшість чиновників порозбігалися. Не приймав українську власть. Ті уїхали взагалі в Росію. Председатель сельсовета збіжав такої матері. Нам би немножко лінія фронту чуть відсунулася. Ми б як-то перезимували, і люди б повернулись, почали відновлювати свої дома. На Луганщині бойовики атакували блокпости в районі траси Бахмутка, а також поблизу селищ Нікішине і Чорнухине. Це передня лінія фронту. Військові змушені були відкрити вогонь у відповідь. От наші бліндажі рядом, от в кількох метрах, 10. Вон, видно, как даже мина садилась, след остался, она разорвалась. И там рядом вот так накрывали. И часто вот так? Часто. 3-4 часа. Днем бывает по 3, по 4 даже. На лінії фронту активізувалися і диверсійні групи бойовиків. Вони ставлять розтяжки і мінують об'єкти інфраструктури. Напередодні вдалося ліквідувати одну з таких груп, яка планувала підірвати залізничні колії і станцію у передмісті Дебальцевого. Вибухівку заклали в один із вагонів. Неподалік були знайдені радіокеровані передавачі. Якщо б це все підірвалося, ну, наслідки, самі, як розумієте, були б катастрофічними, так як було б рядом є жилі приміщення, де проживає мирне населення міста Дебальцево, плюс було б пошкоджені дорожнє полотно залізної дороги. На передовій бійці постійно чекають нападу. Навіть у землянках у кожного поряд із ліжком лежить автомат, патрони, а дехто під матрацом ховає і гранати. Кажуть, так спокійніше спати. Така земляночка, нас самі обрудували. Бронежилет, каска, зброя. У кожного є зброя, видно. Під рукою, чуть що, зразу вискакуєш. Або ховаєшся. Теж треба вміти. Активно військові готуються до зими, запасаються дровами та теплими речами. Все доводиться добувати власними силами. Із забезпеченням у армії все ще проблеми. Рятують волонтери, привозять їжу, спальники, медикаменти і прилади нічного бачення. Волонтерам дуже велике спасибо, що вони приїжджають, ризикують своєю життю, але приїжджають і привозять нам дуже багато ту саму їжу, та тепле більйо, допустимо, все. Якби на нашу державу не надіялись, так? От, ми б тут без голоду померли б і замерзли. На рівні з військовими в зоні бойових дій перебувають і капелани. Тільки у них замість зброї – слово Боже. Отець Іван уже втретє приїздить на передову, привозить хрестики та іконки, а також сповідає бійців. Деякі з них навіть вирішують фактично в окопах прийняти хрещення. Минулого тижня мав дві тайні хрещення.
у Вуглегірську наших двох хлопців хрестив. Досить таке поважного віку, вже десь 28 років одному, і одному десь вже 40 було, так. Тобто на війні вони прийшли до... На війні вони прийшли до Бога. За даними розвідки, на Донбас продовжує прибувати російська техніка. Також велике угруповання російських військ стоїть на кордоні. Олександра Казакова, Руслан Смищук, Веніамін Трубачов, телеканал «Інтер». А напередодні в Донецьку в результаті бойових дій загинули діти. У дворі 63-ї школи, вона розташована неподалік аеропорту, вибухнув снаряд. Двоє учнів загинуло і ще 4 госпіталізували. В штабі АТО зробили офіційну заяву. Ми за будь-яких умов не ведемо вогонь по тих точках бойових дій, які знаходяться на території населених пунктів, тому що це може завдати шкоди мирному населенню. Винних в трагедії в Донецьку має бути покарано. Про це заявив напередодні речник МЗС Євген Перебиніс. За його словами, міністр закордонних справ Павло Клімкін вже звернувся до представників ОБСЄ з проханням якнайшвидше розпочати розслідування трагедії. Під Маріуполем військові знову фіксують російську повітряну розвідку. Також терористи обстріляли опорний пункт сил АТО в Новоазовському районі. Детальніше про те, що відбувається на Південному Сході, в наступному матеріалі. Ситуація під Маріуполем залишається напруженою. Мінометники так званої ДНР кілька разів обстріляли околицю міста з боку села Чермалик, тим самим знову порушивши Мінську угоду. За словами наших військових, постраждалих немає, уся техніка уціліла. Обороноздатність міста проконтролював напередодні заступник секретаря РНБО Михайло Коваль. Ми робимо все для того, щоб спрогнозувати ситуацію навкруги, не тільки місць, з кожною годиною, з кожною хвилиною, з кожним днем все більше укріплюємо ті позиції, які нам довірені. У самому Маріуполі напередодні в день було чути вибухи і канонаду. В штабі АТО заспокоюють. Це наші військові відпрацьовують бойові навички. Укріплювати оборону міста приїхали досвідчені фахівці, механіки, танкісти зі знаменитого наукового центру ДЕСНА. Вони облаштовують свої позиції, готуються боротися за українську землю до останнього. Замаскували танк, тому що невідомо звідки, коли підійде який ворог, і потрібно, щоб техніка була максимально замаскована. З повітря, звісно, у нас маскировочних сіток немає, не знаю, може міністерство дасть виділити пізніше. З боку акваторії загрози для маріупольців немає, запевняють прикордонники. Військовослужбовці постійно патрулюють кордон з моря, запевняють, якщо сусіди нападуть, готові дати гідну відсіч. Я не думаю, що вони ризикнуть, але якщо ризикнуть, то отримують непосередньо достойний відповідь. Зброя є, найголовніше. Є зброя, є паливо. Ігор Цуркан, Ірина Льницька, Ельвіна Саїдбулаєва, телеканал «Інтер». Запорізька міліція затримала 10 членів злочинного угруповання, яке налагодило канал постачання зброї із зони АТО. Це жителі Запорізької, Київської та Одеської областей. Вони нелегально перевозили зброю та боєприпаси із зони бойових дій та продавали в Україні та країнах ближнього зарубіжжя. Правоохоронці провели понад півсотні обшуків, вилучили 5 гранатометів, 4 кулемети, 15 автоматів Калашникова, 15 гвинтівок та понад сотню гранат. А також артилерійські та крупнокаліберні снаряди і 3,5 тисячі набоїв до різної зброї. Арсенал відправили на експертизу. Зараз слідчі перевіряють, чи не належали чоловіки до незаконних озброєних формувань та чи не мали причетності до вчинення диверсій і терактів. У Черкасах бійців АТО не перший місяць готують обіцянками. У серпні місцеві депутати виділили майже 2 мільйони гривень на потреби вояків. За вікном вже листопад, а бійці ще ні копійки не бачили. Куди поділи державні кошти – в наступному сюжеті. 1 600 000 гривень на каски, бронежилети і тепловізори для бійців АТО. Сума пристойна. Її виділили черкаські депутати. Щоб уникнути тендерних процедур, гроші розділили між усіма департаментами виконкому. Вони й мали провести закупівлі. Відтоді минуло майже 3 місяці, але жодної копійчини не потратили. Тобто саботаж і політика з домішками політики. Тобто саботується навмисно. Навмисно відбувається саботаж. Чому департаменти, керівники департаментів не розібралися в цій ситуації і не сказали ще там місяць, наприклад, назад, що отут може бути проблема, от цього ми не зможемо зробити. Чиновники кажуть, витратити гроші не можуть. Мовляв, їх виділили з бюджету розвитку міста. Це особлива стаття витрат, що передбачає закупівлю товарів не дешевше 2 000 гривень. Більша ж частина амуніції коштує менше. Однак чому ж тоді не придбали генератори чи бронежилети, які вартують дорожче 2 000? Чиновники пояснити не в змозі. Надо розбиратися. Я ж ще раз вам говорю. Коли було рішення прийнято комісією?
когда, кому оно было принято. Разбираться в конкретном каждом случае. Черкаські активісти, волонтери не стали чекати, поки чиновники в черговий раз почнуть розбиратися. Прийшли на сесію міськради, щоб змусити місцеву владу виконувати свої обов'язки. Вже 31 грудня невитрачені кошти знову повернуться у бюджет. І невідомо, чи їх знову захочуть виділяти. Якщо у вас на сьогоднішній день, на 2 місяці, не можете вирішити питання, щоб хоч що-небудь зробити, у нас хлопці стоять на блокпостах, у нас сплять на землі. Генератори їм потрібні, обов'язково. Після спілкування з активістами чиновники пообіцяли вже сьогодні зібратися і внести зміни до списку закупівель усього необхідного для бійців. Альона Завора, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. Влада Канади занепокоєна просуванням російських військ до кордонів з Україною. Таке повідомлення з'явилося на сайті Міністерства зовнішніх справ Канади. На думку глави відомства Джона Берда, Кремль щосила уникає мирного вирішення конфлікту. Берд вимагає негайно відвести російські війська від кордону та вивести війська з території України. А також наполягає на дотриманні Мінських угод. Санкції у відношенні Росії скасують, якщо Москва буде виконувати мінські домовленості. Про це держсекретар США Джон Керрі заявив на прес-конференції в Парижі. Він порадив Кремлю зробити вибір. Якщо Москва не буде дотримуватись мінських домовленостей, тиск на неї тільки посилиться, пообіцяв Керрі. Політик засудив псевдовибори на сході України та нагадав, що США та світова спільнота не визнають цього голосування. Також Керрі звернувся до терористів. Він вимагає зупинити насилля поблизу Донецького аеропорту. Двоє людей загинуло, ще 11 поранені внаслідок вибуху у пасажирському поїзді в Каїрі. У одному із вагонів потяга поліцейські знайшли підозрілий пакунок. Усіх пасажирів евакуювали. Але коли пакет оглядали, стався вибух. Двоє правоохоронців загинули. За годину після цього інциденту в іншому районі столиці Єгипту пролунав ще один вибух. На станції метро поранено 3 людей. Ніхто не загинув. Джордж Буш переміг на виборах у штаті Техас. 38-річний онук колишнього президента США Джорджа Буша обійняв посаду уповноваженого штату із земельних питань і виграв із солідним відривом. У нього 60% голосів. Загалом у династії Буш 2 президенти, обидва на ім'я Джордж. А ще колишній губернатор Флориди та кандидат у президенти США Джеб Буш. Крім того, у політичній родині було 2 сенатори, суддя Верховного суду, а також успішні банкіри та бізнесмени. І нагадаю, що на проміжних виборах до Конгресу США перемогли республіканці. Опозиція нинішнього президента Барака Обами вже займає 2 палати американського парламенту. Я вдячний народові Техасу, який довірив мені посаду уповноваженого штату із земельних питань на наступні 4 роки. У мене також є повідомлення для тих, хто не голосував за мене. Так от, за ці 4 роки я намагатимуся здобути вашу довіру теж. День відкритих дверей у посольстві найбільш закритої країни світу. Представництво Північної Кореї в Лондоні вперше впустило до себе публіку і пресу. Заради художньої виставки там показали творіння визнаних митців КНДР. Це художники, які побували в Європі. На їхніх полотнах – Лондонський Тауер, річка Темза. Північні корейці бачать захід у яскравих кольорах. Так само красиво зображають і свою батьківщину. І, звісно, не оминають увагою політичних лідерів Пхеньяна. Приклад неймовірного людського терпіння і бездушності чиновників у Устинській районній лікарні в Кіровоградській області. Там вже більше 10 років немає води. Як викручуються медики, яких зусиль докладають, щоб дотримуватися елементарних санітарних норм, в матеріалі наших кореспондентів. Це Устинівська районна лікарня. Тут, як і в минулому столітті, санітарки миють інвентар у тазиках, руки під ось таким умивальником. Та й то, якщо перед тим нанесуть води. Дуже неудобно. Єдине так зване джерело води в лікарні – ось ця бочка. Раз на 3 дні воду в лікарню привозить машина, заповнює ємність. По відділеннях розносять санітарки. 2 відра в руки і так по кілька разів на день 12 років підряд. Тяжело. У відділенні 20. А води нема в системі ніколи. Навіть дитяче відділення не виняток. Помити тут дитину неможливо. Вода з бочки технічна. Але навіть якщо закрити на це очі, гріти її нічим, хіба що кип'ятильником у чашках. Без води це взагалі горе. Це взагалі погано.
Ще на початку 90-х вийшла з ладу водонапірна вежа. Відтоді воду в кранах райлікарні ніхто не бачив. Люди і медперсонал терплять. Призначена півроку тому головлікар шокована. Лікарня не може носити відрами воду і соблюдати санітарно-гігієнічний режим. Нам необхідна вода. Після розбору польотів тут почистили стару свердловину. Промили, значить, мотор нам подарили. Значить, ми тепер плануємо зробити просто вихід для того, щоб вже нікуди тою машиною не їздити, а брати із цієї скважини нашу воду. А ось для того, щоб вода знову потекла з кранів, потрібно як мінімум відремонтувати проржавілі комунікації, під'єднатися до них, встановити фільтри. Ціна питання усього кілька десятків тисяч гривень. Сума на даний час не визначена, так як на сьогодні не зроблена проектно-кошторисна документація. В районі на даний час прийнята програма на 14-16 роки з відповідним фінансуванням. Під цю програму у бюджеті наступного року заклали 200 тисяч гривень. Обіцяють навесні приступити до робіт. Питання, чому стільки років чиновники не помічали цієї проблеми, глава райадміністрації радить ставити не йому, а всім попередникам. Мовляв, він усього півроку на посаді. Однак, що відповісти на питання, чому за 6 місяців його каденції він не додумався встановити хоча б у дитячому відділенні бак з водонагрівачем, не знайшов. Значить, по дитячому відділенню. Окрім лікарні, без води в Устинівці і дитячий садок, і школа. Про те, що чиновникам до спартанських та антисанітарних умов пацієнтів, медперсоналу і діток. Собі у будівлю райадміністрації воду вони підвели ще торік. Ірина Ельницька, Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. На захист українських солдатів стали дизайнери. Представники фешн-індустрії розробили особливі аксесуари. Це незвичний погляд на традиційні українські віночки. Їх збираються продати на аукціоні, а гроші віддати для поранених АТО солдатів. Більше про товар та скільки планують вторгувати, розповість Ольга Сас. Вони не можуть залишатися осторонь навіть тут, у Києві. Бої на сході позначилися на творчості дизайнера Івана Фролова. Його вінок заквітчений чорним. Такі часи зараз далеко не найкращі для України. Іначе на противагу чорним часам поряд рясніють білі квіти. Це вінок модельєра Андре Тана. Його назвав символом відродження, яке мусить пережити країна. А ось творіння Олени Бурби. Вінок у традиційних барвах дизайнерка оздобила кришталем та ексклюзивною тканиною. Пока мы делали наш венок в нашем шоуруме, очень многие наши клиенты заходили и говорили, что это за красота, почему вы такое не делаете на продажу. Вот. И не хочется разочаровывать, но я думаю, что он должен быть эксклюзивен. В свои творения кожен вклав свой смысл. Ось цю срібну прикрасу авторка порівнює із самою Україною. Він такий, є шипи, є квіти, такий союз тендентності з силою. Для більшості дизайнерів це дебют. Вінки творять уперше. Згадувати українські споконвічні традиції взялися задля допомоги тим, хто зараз цю ж державу утримує вкупі. Всі гроші від продажу аксесуарів модельєри перерахують на лікування військових. Наша задача не продавати. Вот, а повысить интерес и провести благотворительное мероприятие. Мы хотим помочь в столь сложное для Украины время. Мы ни одну копейку не будем брать себе. А оскільки мета благородна, кажуть, продаватимуть за дорого. Десь там буде, я думаю, 5000-6000 це буде стартова ціна для дизайнерського вінка. Можливо, якийсь буде трохи дешевший, якийсь дорожчий. Але дизайнери знають точно, серед їхніх поціновувачів є люди, які готові викласти навіть більшу суму, щоб отримати бажаний аксесуар. Ну а поки що унікальні творіння дизайнерів доступні кожному. Принаймні їх можна побачити на власні очі або ж сфотографуватися з ними. На огляд відвідувачів їх виставлять на 2 тижні і вже після цього продадуть на аукціоні. Ольга Сас, Максим Чеблін, телеканал «Інтер». У мене всі новини на сьогодні. Дякую, що провели з нами інформаційний ранок. До зустрічі завтра в той же час і гарного четверга.